Для того, щоб впорядкувати рух транспорту вулицями міста, комісія розділила автомобілі за ваговими характеристиками, довжиною, висотою, шириною. Визначила, хто в який час доби та за якою погодою може пересуватися містом. Також члени комісії позначили, що підприємства можуть давати запит на отримання перепустки для свого транспорту, а контролювати виконання положення буде інша комісія. Одним із пунктів цього рішення стоїть питання обмеження движення більшогрузного транспорту по вулицям і дорогам міста Красний Луч. Надо отметить, что комиссия, которая готовила это положение, согласовала вместе с руководством города, согласовала этот проект решения, эти мероприятия и с руководителями городских силовых структур, за которым предстоит контролировать исполнение этого решения и этих мер. И нашли, в общем-то, одобрение, понимание, одобрение в решении этой задачи. Заборонено буде діяти на тих, хто привозить продукти харчування, медикаменти, на транзитний транспорт, автомобілі МНС, МВС, СБУ та Міністерства оборони, пасажирські автобуси та транспорт з благодійною допомогою. Ще одна проблема, яка додає клопотів красноучанам – відсутність ритуальної служби. Неприємні ситуації виникають, коли хтось самотній помирає в квартирі, або нещасний випадок трапляється на вулиці, або стається ДТП. А в місті немає служби, яка могла б організувати доставку тіла, зберігати його в морзі та поховати. Уже в інших містах області це на достатньо високому рівні. Тобто працюють ритуальні служби, абсолютно цивілізовано. Уже в деяких містах відмовляються, ну, от таких банальных вещей, как табуретки, веревки и тому подобное, потому что для этого существуют специальные подъемники, для этого есть оборудование, для того, чтобы торжественно и, как подобает случаю, проводить человека в последний путь. У нас есть наш комбинат ритуальных услуг, который вполне мог бы заняться именно вот этой работой. Эта работа может происходить на платной основе, люди готовы за это платить, то есть они четко должны только видеть, за что они платят. И, соответственно, мы можем утвердить эти услуги, и таким образом предприятие может дополнительно зарабатывать деньги. Під час засідання депутати виділили гроші з резервного фонду для проведення аварійних робіт. Горит наша свалка, и ее для тушения ее требуется средства. И на комиссии было рассмотрено о выделении 21 841 гривны управлению жилищно-коммунального хозяйства для этих целей. Також депутати затвердили 5 проектів для участі у всеукраїнському конкурсі проектів і програм розвитку місцевого самоврядування. Вони вважають, перемога допоможе розвити соціальну сферу та залучити додаткові інвестиції. Следующие проекты – социальное жилье, внеочередное предоставление жилья детям-сиротам, внедрение энергоэффективных технологий для теплоснабжения школы номер 2, а также больницы «Известия», и создание центра экстренной помощи, то есть реконструкция административного здания централизованного гаража станции медицинской скорой помощи. И 5-й проект – создание центра предоставления административных услуг в городе Красный Луч. Это только проекты. Мы их подаем. Какой из них выберет или победит на конкурсе, это, конечно, будет зависеть от конкурсной комиссии города Киева. Ну, та, которая рассматривается в городе Киеве. Я хочу сказать, что, конечно, прежде всего смотрят на социальный эффект, смотрят на неординарность программы и на ее необходимость. Поговорили народні обранці про харчування в таборах з денним перебуванням. Визначили пільгові категорії та вартість харчування. Це діти-сироти, діти, лишені родительського піклування, заботи, діти з малообеспечених сімей, діти з многодітних сімей, отличники учоби, діти, які знаходяться на диспансерному учеті, діти-інваліди, талантливі і одарені діти. Следующий вопрос. Утвердить оплату стоимости питания детей льготной категории в лагерях с дневным пребыванием в сумме 12 гривен в день. Утвердить оплату стоимости питания детей, значит, родители оплачивают 10, в некоторых школах 12 гривен, и добавить за счет местного бюджета еще 2 гривни. У вас в решениях сессии дается таблица по школам стоимости этого питания. Завершилась сессия на позитивной ноте. Міський голова запросила депутатов на Бардівський фестиваль, который начнется 1 червня у таборі «Лучистий» и триватиме 3 дні. Олена Тарасенко та Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».